Народ України і український народ провів розслідування і прийшов до висновку, що наша батьківщина знаходиться у смертельній небезпеці, захоплена ворожими силами і відбувається на наших очах геноцид жителів України. Втілюючи хитрий план, ворог, зовнішній і внутрішній, впроваджений та замаскований, різними шляхами зачищає нашу землю від власників національного багатства і планує заселяти емігрантами інших національностей наші землі. На сьогоднішній день мовчання і бездіяльність може коштувати всім нам життя і є злочином проти власного народу, власних дітей і онуків. Знищення наших родів, геноцид і виселення українців зі своєї власної землі всіма способами набирає шалених обертів і через рік вже не буде кого рятувати. У небезпеці опинилися всі – жінки, чоловіки, діти, онуки і ще не народжені чада. З 1926 року громадян СРСР Україна народжується де юре живими, реєструються при народженні живим чоловіком, а не рабом. Війна не оголошена президентом і Верховною Радою згідно Конституції України у законний юридичний спосіб і не визнається іншими державами, тому що для них досі ми живемо на території СРСР, про що чітко у квітні 22-го року з трибуни ООН заявив наш постійний представник в ООН дипломат Сергій Олегович Кислиця. Згідно документів про багатонаціональні навчання на території України корпорації у нас відбуваються військові навчання, але з використанням справжньої бойової зброї і техніки. І фраза «до останнього українця» вже стає очевидною. Через нашу недалекоглядність народ без землі вже поступово стає власником землі Богом даної українцям. Знаки В і З намальовані на танках, що напали на наші землі з боку РФ, Криму та Білорусі, співпадає зі знаками, намальованими на танках армії Ізраїля, що воює з Палестиною. Замість державного прапора по всій Україні розміщені окупаційні прапори. Чому прапори не нашої держави займають ті місця, де мають висіти виключно прапори нашої держави? Іншими словами, це відкрита окупація. Не виконується жодна з Конституції і основний закон, нівелюється та не виконується ратифіковане Україною міжнародне право. Замість державних органів утворені приватні компанії всіх рівнів з кодами ЄДРПО, які є платниками податків в американському податкову, яка створила філіали на нашій землі під виглядом державних податкових. Народ з'ясував, що усі рахунки, які надсилаються всіма нібито державними комунальними службами, а насправді приватними бандами-самозванцями, є валютними і іноземними. Будь ласка, назвіть закон про відсторонення. Але закон, не постанова, не наказ, не інструкція, а саме закон. Оскільки у нас Конституція вказує чітко, громадяни України зобов'язані дотримуватись Конституції та законів України. Є така підстава, прямо визначена? Прямо визначеної підстави немає. Чи відомо вам, що Верховна Рада визнала помилковість прийняття наказу Міністерства охорони здоров'я, а також постанов Кабінету міністрів України щодо карантинних обмежень незаконних. І чи внесено з цього приводу законопроект? Наразі такої інформації в мережі інтернету не знайшла. Я знайшов. Де Верховна Рада визнала, вони діяли в спосіб, не визнаний Конституцією і законами, і внесли законопроект. І вже Верховна Рада розтлумачує, що це суперечить Конституції. І рішення Конституційного суду від серпня 2021 року. Визнати протиправним та скасувати. Стягнути з закладу дошкільної освіти на користь співак Тетяни Терентіївни середній заробіток за час вимушеного прогулу. Стягнути з закладу дошкільної освіти на користь співак Тетяни Терентіївни понесених і документально підтверджених судових витрат в сумі 1816 гривень.